На Дніпропетровщині справжній бум фальшивих заяв про викрадених підлітків. В інтернеті суттєво побільшало так званих фейкових повідомлень про зникнення дітей. Обласне управління Нацполіції занепокоєне ситуацією, адже ці оголошення часто запускають шахраї задля власної наживи. Правоохоронці закликають усіх містян детально перевіряти інформацію перед тим, як розповсюджувати її у мережі. Найбільш популярні – це звістки про викрадення дітей із школи, але майже усі вони є вигадкою. За словами поліції, тільки у поточному році прийняли 6 сотень повідомлень про викрадення неповнолітніх. Але на даний момент незнайденими вважаються тільки 2 дитини. За цей 2017 рік жодного випадку викрадення дітей не було в нашій області. Таких фактів, які повідомляються у соціальних мережах, так само в месенджерах, Viber, Telegram, вони неправдиві. Ось такі банери у соціальних мережах – звичайна справа. Вони дублюються, розповсюджуються та заповнюють весь інтернет. Частка правдивих серед них мінімальна. Загалом злочини, пов'язані з підлітками, обмежуються крадіжками телефонів або інших особистих речей. Справжні викрадення дітей трапляються дуже рідко. Якщо у вас з'являється інформація або ви стали свідком такого факту, як викрадення дітей, як злочин щодо неповнолітніх, будь ласка, повідомляйте в 102. Ще однією важливою проблемою залишаються підліткові самогубства. За останні декілька місяців було зафіксовано 16 профсуїцидів. 7 дітей врятувати не вдалося. Задля безпеки юних дніпрян поліцейські закликають батьків частіше цікавитися особистим життям своїх дітей. Адже причиною більшості смертей є звичайні сімейні непорозуміння. Катерина Кравченка, Євген Хисний. Новини 11 каналу.